На засіданні постійної профільної комісії обласної ради обговорювали зміни до переліку природоохоронних заходів, на які виділятимуть кошти з обласного бюджету цього року. Зокрема, з Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавщини. Питання стало найбільш дискусійним. В Коломацькій сільській раді Полтавського району на придбання сміттєзбиральної техніки сміттєво-боковим завантаженням 1 110 000. І регіональному ландшафтному парку Кременчуцькі плавні 420 000, які передбачались вами на утримання, як заборгованість за 2017 рік, тимчасово виключити в зв'язку з тим, що є відповідне рішення про проведення спочатку аудиту. Ігор Піддубний повідомив, за розрахунками кошти обласного бюджету, що передбачені на фінансування, до кінця року можуть не використати. Тому деякі видатки потрібно перерозподілити з одних об'єктів на інші. Депутати підтримали придбати спецтехніку для Заворсклянської селищної ради та ще 3 пропозиції. Продовження робіт по реконструкції існуючого невпорядкованого сміттєзвалища під полігон твердих побутових відходів для міста Пирятин, пункт берегоукріплення нижнього ставка в Національному музеї-заповіднику Михайла Васильовича Гоголя, про надання відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Білоцерківської сільської ради на оптимізацію озеленення території навчального закладу. Під час обговорення депутати наголосили, співфінансування з інших джерел має становити не менше 30% від загальної суми.